Міжнародний валютний фонд цьогоріч став одним із найбільших джерел фінансової підтримки України. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Обсяг допомоги від установи вже перевищив 3 мільярди доларів цього року. Днями експерти місії МВФ провели зустріч із міністром фінансів України Сергієм Марченком. Серед обговорених тем – підготовка до 5-го перегляду 4-річної програми механізму розширеного фінансування на загальну суму у майже 16 мільярдів. Доларів, а також допомога бюджету України у 2025 році. Наступного разу переговори із МВФ відбудуться у вересні. Експерти перевірятимуть виконання Україною умов меморандуму про економічну та фінансову політику. У разі схвального висновку Міжнародний валютний фонд надасть черговий транш у понад мільярд доларів допомоги. Вартість долара в обмінниках продовжує бити рекорди. Національний банк України підвищив курс на 20 копійок і тепер офіційний – 41 гривня 46 копійок. Тоді як в обмінниках за один зелений правлять мінімум 41 гривню 65 копійок. Також зросла вартість 1 євро. Його на міжбанку торгують за майже 45 гривень. За даними НБУ, з початку року офіційний курс долара зріс на понад 9%, а курс євро піднявся на майже 7,5. І про МВФ, і про долар, і про євро будемо говорити далі. Долучаємо до ефіру Василя Фурмана, члена Ради Національного банку України. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Василю, давайте почнемо з місії МВФ, яка знову в Києві. Яка мета цього разу? Ми в цьому році вже декілька разів зустрічалися з місією, було два успішних, це ми говоримо про цей рік, два успішних перегляди програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, і ще будуть декілька в цьому році. Коли приїжджає місія, обговорюється те чи інше питання. Зараз, якщо ми говоримо про цей приїзд, то мова йде про питання бюджетно-податкової політики. Це було заявлено. А загалом у нас є меморандум співпраці, і згідно цього меморандуму там є дуже-дуже багато напрямків роботи, тому що мова ж, якщо відверто, деякі питання вони не вирішуються протягом одного там двох місяців. Йде системна робота. Вона пов'язана, чесно кажучи, із реформуванням фінансового сектору. І, до речі, знову ж таки, якщо повертатися до фінансового сектору, то ту фінансову стійкість і ту ефективну роботу банківської системи під час Великої війни ми провели завдяки ефективній співпраці з Міжнародним валютним фондом, по суті, починаючи з 2015 року. А така співпраця йде по іншим напрямкам. Податкова, митна, антикорупційна, на напрямки, багато інших питань. П'ятий перегляд програми має відбутися у вересні, на кону 1 мільярд доларів. А що Україні треба виконати для позитивного схвалення цього п'ятого перегляду? Зокрема, якщо ми говоримо зараз про питання бюджетної податкової політики для МВФ, зараз, та, до речі, не тільки для МВФ, для нашої держави надзвичайно є важливим, яким чином ми будемо покривати дефіцит державного бюджету, де будемо шукати відповідні ресурси. Тому що, якщо навіть на початках ми говорили про бюджет, дефіцит державного бюджету, і він в цьому році планово складав 37 мільярдів доларів, то ми вже також розуміємо, що ця цифра буде більша. І ці 37 мільярдів, про які ми говорили, то вони будуть профінансовані зарубіжним фінансуванням. Це і кошти МВФ, і кошти Світового банку, і кошти там Європейського Союзу, чи США, і багатьох вже інших країн. То зараз, скільки дефіцит збільшився, ми вже чули, наприклад, заяви від керівника бюджетного комітету Верховної Ради нещодавно заявив, що нам потрібно ще знайти десь близько 500 мільярдів гривень. І зараз ми, як держава, маємо знайти відповідний ресурс. Де ми можемо знайти цей ресурс? Це можуть бути різні напрямки. Зокрема, це може бути там ринок облігацій внутрішньодержавної позики, військові облігації, так звані. Ми можемо, це перше джерело фінансування, друге джерело фінансування – це хочемо чи не хочемо, але нам прийдеться, мабуть, піднімати податки в державі. Третій блок – це, знову ж таки, зовнішня міжнародна фінансова допомога, наприклад. І зрозуміло, що реформи, якщо ми будемо їх проводити ефективно і успішно, то також там є цілий
клас, мабуть, грошових коштів, які можуть поповнювати бюджет. Ну, зокрема, наприклад, ми чули, та ж сама митниця, що там втрати річні, вони сягають там десятків мільярдів гривнів. Тому зараз, наскільки я розумію, це якраз це буде цей блок питань, де ми будемо їх активно розглядати, дискутувати. До речі, ну, ми знаємо також і про те, що зараз активно розпочався другий раунд переговорів щодо реструктуризації зовнішнього боргу нашої держави. І, ну, знову ж таки, висловлю свою точку зору, що я дуже хотів би, щоб наша держава успішно пройшла цей процес. От щодо реструктуризації державного боргу України, а чи зможемо ми надалі розраховуватися з кредиторами? Як протривають ці переговори? Ну і чи є ризик дефолту? Дивіться, тут треба, ну, знову ж таки, відверто, це питання більше до Мінфіну, але сьогодні навіть те, що вийшли такі заяви, що вони, як це правильно сказати, режим тиші. Тобто почався другий раунд, ми знаємо про те, що переговори є дуже-дуже непростими, тому що Україна хоче, щоб наші держави списали частину нашої зовнішньої заборгованості. Є відповідні пропозиції з боку України, є відповідні пропозиції з боку інвесторів зарубіжних. Ну, ось далі будемо дивитися, як буде питання розглядатися. Ми знаємо також про те, що в Верховній Раді сьогодні також проголосовані там, ну, в першому читанні законопроекти, які дозволяють уряду все-таки, ну, скажімо так, відстрочувати в часі виплату коштів по зовнішньому боргу. Тобто це дуже, ну, величезний плюс, ну, тому що він дає відповідні повноваження люфт нашому уряду. Побачимо, як цей закон буде проголосований в другому читанні. Але от ми почали з вами нашу розмову про Міжнародний валютний фонд. Давайте знову ж таки, Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. Перше, співпраця з IMF дає нам можливість залучати, ну, мова йшла про більше ніж 122 мільярди доларів зовнішнього фінансування для, ну, це протягом 4 років, для фінансування бюджетних потреб. І в якраз МВФ в якійсь мірі і координує цю переговорну роботу, тобто це наш зонтик, який нам допомагає в вирішенні дуже багатьох питань. І я надіюсь, ще раз, ну, це моя особиста точка зору, хотілося б, щоб Україна успішно пройшла цей раунд переговорів. Долар і євро б'ють рекорди. Курс долара вже перевищив 41 гривню, євро 45. І це попри скорочення дефіциту валюти. А чому так відбувається? Дивіться, перше, чому так відбувається? Ну, по-перше, почнемо з того, що ми ще з 3 жовтня минулого року відмовилися від політики фіксованого курсу. І тоді ще Нацбанк заявив про те, що курс може коливатися на річ на ринку. Політика керованих гнучкістю це передбачає. Те, що ми дійсно спостерігали, що гривня, ну, зокрема, там останні дні незначно послабилась. Хоча, наприклад, якщо говорити про офіційний курс гривні в червні, то він навіть ревалював, тобто гривня там посилилась за місяць червень. Тобто, да, це там неістотне посилення було, але сам факт такий є. Тому ми ж і говорили неодноразово про те, що гривня може в окремі періоди послаблюватися, в окремі періоди посилюватися. Далі, сьогодні те, що ми, ну, спостерігається, те, що дійсно таке послаблення гривні, воно створює додаткові ризики для валютного ринку та цінової стабільності. Погіршуються, ну, зокрема, там курсові очікування, тобто, ну, це, наприклад, показують результати опитування Національного банку України, керівників компаній у другому кварталі цього року. А там є цілий ряд факторів, чому так відбувалося. Ну, зокрема, наприклад, тому що збільшились бюджетні видатки, і частина цих бюджетних видатків пов'язана з зовнішньоекономічними операціями, ну, а це попит на валюту. Другий фактор, наприклад, це наслідки валютної лібералізації, тобто хочемо, чи ми не хочемо. З одного боку, лібералізацію треба робити, а з іншого боку, ми розуміємо, що це буде додатковий попит на валюту. Тобто, ну, і третій фактор – це те, що зменшилось надходження валюти від аграріїв в нашій державі. В першу чергу це пов'язано з тим, що вичерпались ефекти минулорічних врожаїв. Ну, а другий фактор, наприклад, це те, що ми нещодавно дозволили збільшити, скажімо так, строки повернення валютної виручки аграрії там від 90 днів до 120 днів, просто і це частково впливає. Але те, що нещодавно, ну, сьогодні Нацбанк заявив про те, що існують усі передумови для забезпечення стійкості валютного ринку. Що за передумови? Це те, що, наприклад, буде
надходити вже валюта від нового врожаю. Це величезний плюс. Морський коридор в цьому році працює, можна сказати, набагато краще, ніж там минулому році. А і, наприклад, там попередні періоди, минулого великої війни, він взагалі не працював. Завдяки нашим ЗСУ ми його змогли розблокувати. І другий фактор — це те, що, наприклад, надходження від міжнародних партнерів. Якщо в першому півріччі ми отримали 14 мільярдів доларів, то за прогнозом у другому півріччі ми отримаємо 24 мільярди доларів. Тобто цього місяця, наприклад, НБУ очікує надходження там близько 4 мільярдів доларів від США. Тобто тому і наші завери, золотовалютні резерви, зростуть на 40 мільярдів доларів. Це гарний великий показник. Нагадаю, зараз вони там складають, ну, на початок місяця у нас банк оновлює ці цифри, там близько 38 мільярдів доларів. Тому є всі підстави, ще раз, передумови для забезпечення стійкості валютного ринку. Але от можна, я зверну увагу, можна, дивіться, якщо ми всі з вами очікуємо, щоб фіксований курс був, не буде фіксованого курсу, його не потрібно очікувати. Будуть курсові коливання. От, але питання лише в тому, тут як будуть вони коливатися, просто ну, для нас дуже важливо. Тобто, щоб ну, не було напрямку руху в одну сторону, але з іншого боку, я назвав вам причини, чому це там так відбувається. В цілому ситуація є стійкою, контрольованою. Ми це все бачимо ті ризики, і я думаю, що Нацбанк буде вживати всіх заходів, щоб ситуація дійсно виправилася і стійкість на валютному ринку і надалі була. Пане Василю, дуже дякую за таке детальне пояснення для нас. Це був Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Дякую.